На благодійному аукціоні від «Прозоро продажі» поштову марку «Руський воєнний корабель «Іді» продали за 5 мільйонів гривень. Про це повідомили на фейсбук-сторінці «Укрпошти». Це означає, що сьогодні наша армія отримала чималу суму допомоги. Зрештою, саме завдяки подвигам ЗСУ, марка набула такої популярності і змогла зібрати мільйони, прокоментували в компанії. Поштові марки «Руський воєнний корабель «Іді» ввели в обіг 12 квітня. Автором відомої фрази є прикордонник Роман Грибов, родом із Золотоноші. Його нагородили відзнакою за заслуги перед Черкащиною.